17 вересня – професійне свято відзначають рятівники – ті, хто ризикує власним життям заради життів інших. Традиційно цього дня представники і керівники територіальних громад Великого Бердичівського району, представники депутатів, райради і райдержадміністрації, директори підприємств приходять вітати і дякувати фахівцям Державної служби з надзвичайних ситуацій за їх нелегку, але таку потрібну службу. Адже здатність співчувати і допомагати в біді – це риси, які притаманні обраним і кращим. Я впевнений, що тут стоять дійсно герої нашого часу. І бачачи, які ви в нас гвардійці, я впевнений, що все в нас буде добре, тому що ви найкращі. Я вітаю вас, ваші родини і наше місто, нашу громаду з цим святом. Коли в нас є такі бійці, ми в безпеці. Дякую вам. Сьогодні хочеться в цей день обов'язково згадати ветеранів, які присвятили своє життя боротьбі із вогнем. Сьогодні хочеться згадати людей, які не повернулися із бойових завдань. Ну, а найбільша шана і повага – це вам, шановні герої нашого часу, за вашу людяність, за вашу роботу, за ваш професіоналізм. Грамотами, подяками і подарунками відзначено із нагоди свята багатьох фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій. Серед усіх подякували за роботу і керівнику Бердичівського районного управління ДСНС у Житомирській області Ігорю Шевчуку, який у свою чергу теж привітав колектив рятівників. Цей день хочу вам побажати і бажаю міцного здоров'я, родинного затишку, добра, миру, наснаги, витримки у службі на благо України. Слава Україні! За багатолітню сумлінну працю у Державній службі з надзвичайних ситуацій відзначено й Віталія Пилипчука, заступника начальника 4-ї ДПРЧ. 17 вересня Україна святкує професійне свято рятувальників. Це людей героїчних і мужніх професій. Хочеться, перш за все, привітати своїх колег з цим професійним святом, побажати їм успіхів, здоров'я, гідної заробітної плати та завжди повертатися чергування додому живими і неушкодженими. Сергій Вахтомін каже, ні разу не довелось шкодувати, що обрав саме цю професію, про яку мріяв ще зі школи. Вперше взагалі в службу рятівників, можна сказати, я потрапив ще у школьні часи, коли почав займатися пожежно-прикладним спортом, приймав участь в обласних змаганнях. Це мене затягнуло, після того було прийнято рішення, як кажуть, на сім'єю усією, що потрібно, мабуть, все-таки поступати в вищий навчальний заклад по даній лінії. В 2015 році мною було закінчено Львівський державний університет безпеки життєдіяльності, після чого успішно приступив до виконання службових обов'язків. На сьогоднішній день являюся головним інспектором Бердичівського районного управління. Не шкодуєте, що потрапили? Звичайно, не шкодую, тому що вже на сьогоднішній день все-таки разом з навчанням вже 12 років я майже присвятив даній справі. А гарного святкового настрою рятівникам додавали, даруючи пісенні сувеніри, солісти міського палацу культури імені Шабельника. Усі ви посміхалися, щоб душа відкрилася і звучала пісня.